Увага! Неймовірний розпродаж від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити ботинки Comfort Nord за суперціною. Усього 599 гривень. І отримайте дві пари термошкарпеток Арктика у подарунок. Оце так пропозиція. Телефонуйте просто зараз. Ботинки Comfort Nord підходять як чоловікам, так і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана, а всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки сядуть на будь-яку ніжку, щільно зафіксуються на нозі, не ковзають. Амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Ботинки Comfort Nord – це вибір тисяч клієнтів. Встигніть замовити і ви ще й зі знижкою. Усього 599 гривень. І отримайте дві пари термошкарпеток Арктика у подарунок. Телефонуйте!